надзвичайно буде от екскурсія в підземелля, ось, тому що вона рідко проводиться, ось, але як виключення на от, якраз на оці дні от екскурсії будуть розплановані в підземелля замку. Ось. Потім будуть гонки на тачанках, таких типу на підшипниках, як раніше ми як були дітьми, всі на них гасали. О 5-й годині розпочнеться рок-концерт. Ось рок-концерт, він вже буде спрямований більш на байкерську таку аудиторію. Рок-гурти різні з різних міст України ось виступають. Ну і якби головними будуть наші місцеві рок-гурт «Квидрові доли».